Мешканці 9-поверхівки на вулиці Ільфа і Петрова, 50, скаржаться на ліфт, який не працює вже майже місяць. У єдиному центрі звернень громадян людям відповіли, що їхній будинок більше не знаходиться на балансі ЖКС «Черемушки», який і заключав контракти з обслуговуючою ліфт-компанією. Хоча мешканці не створювали ОСББ і ні на чий баланс будинок не переходив. Никто нигде не отвечает, то есть телефоны молчат, или включается тетя, я вас слушаю, и наговорите мне, что вы думаете по этому поводу. Ноль. Вы понимаете, что бегать каждый день по лестнице – это достаточно тяжело. У нас есть бабушки, которым 93 года, они не могут выйти, они еле-еле ходят два шага к лифту. Не то, что с 7-го, с 5-го этажа спуститься вниз. У нас есть мамы, которые перед собой тянут коляску, и ребеночек ползет где-то за ними, чтобы выйти на прогулку. Обслуговуючої компанії довгий час казали, відремонтують підйомник, якщо мешканці самотужки зберуть на це 10 тисяч гривень. Люди зізнаються, коштів їм не вистачає. Де ці взяти гроші? Скажіть, де? Конечно, нет. Это очень тяжело для меня в данной ситуации. У меня предстоит операция. И после операции я не знаю, смогу ли я вообще вот без лифта пользоваться, ни в магазин хлеба купить, ни какую-то покупку маленькую совершить, я не могу носить. Вже сьогодні, за словами людей, в обслуговуючій компанії їм повідомили, що знайшли кошти та пообіцяли відремонтувати ліфт найближчим часом.